Ежедневно 5 раз я намаз делаю. И по сегодняшний день, и по сей день. Вера в Бога, во-первых, это самое главное. И во-вторых, это очень полезно для здоровья. Це Рустем Меметов, йому 94. Він кримський татарин, активний учасник битви за Москву, Сталінград та звільнення Білорусі. Дитинство і юність провів у рідному Криму, в Бахчисараї, а молодість на фронті Другої світової війни, звідки йому через наказ Сталіна довелося повернутися не додому, а на чужину, в Середню Азію. Друзі та рідні наполягали, тож Рустем Ага написав книгу, яку назвав «Нелегкий шлях довжиною в життя». Це збірка спогадів, каже автор. Один із них – історія про депортацію родини ветерана. В той час, коли він та його рідні брати воювали на фронті, їхню матір та батька, як зрадників та пособників окупантів, вигнали з Криму. На станції там, значить, красні ешелони стоять, а около ешелонов наш там народ кипишит. Я спросил, как это, куда, откуда вы? Они говорят, это говорит, у нас говорит, Евпаторийский район. Я говорю, а Бахчисарайский когда? Они говорят, раньше уехали. У меня волосы дымом стали, я не знаю, как быть, что делать, куда ехать. А кто нас выслал из Крыма, чтоб ослепли его глаза? А кто нас выслал из Крыма, будь проклят он навсегда. Это при Сталине я писал. Автор пісні «Уральські гори», кримський татарин Алі Алієв написав ці рядки після депортації. Пізніше ціною, яку він заплатив за цей вірш, стане декілька років заслання в Сибір. Історія його життя – одна з тисяч, про які згадують з болем в серці. Алі Алієв не був учасником війни, але він віддав їй найважливіше, що мав – батька, який загинув на фронті. А за це, каже чоловік, радянська влада віддячила його родині та усьому кримсько-татарському народу вигнанням. У нас в деревне 300 семей жили. Если что-то в деревне мизерное, что-то было, сотрудничали с немцами. Там немцев-то не было. Плюйте мне весь мир в глаза. 100% ложь, не 99, 100% ложь. Не сотрудничал наш народ с немцами. Ни предателем никто не был. Такое огульне обвинення. Сьогодні Алі Алієву 85. Він пережив післявоєнний голод і національний рух за повернення на півострів. І вже 20 років живе на батьківщині. Однак чоловік досі не може забути материнські сльози. Вона плакала, коли побачила жменю кримської землі. Жінці так і не судилося повернутися на півострів. Вона померла на чужині, далеко від дому. Коли привез я їй, она взяла ее на руки, начинает молиться слезы. Я посмотрел на это, что это такое, думаю, вот эти слезы, как эта страна держится, молится, на эту землю смотрит, на Крым смотрит. Что же они сделали? Отец воевал, она его ждала. И вот такое нанесение никогда я простить не смогу. Ни России, ни Советскому Союзу. Не смогу. Это видеть надо. Історії тисяч кримських татар та людей інших національностей, які брали участь у Другій світовій, а після були депортовані, є яскравим прикладом злочинів сталінського режиму, розповідає редактор видання «Історична правда» Вахтанг Кіпіані. Це злочин проти людей. І радянська влада цим актом депортації, вона підписала собі ще один вирок. Тобто тільки якби нічого не було, ні 32-го року з 33-м, ні 37-го, ні подальших років, а була б тільки депортація кримських татар, ми могли б казати, що це злочинна влада. Відповідно, долі людей під час війни потребують здебільшого співчуття, вивчення, але в жодному разі не засудження. Кримські татари не вороги, кримські татари хазяї
вони корінні автохтони цієї землі, і майбутнє Криму може бути тільки з врахуванням їхніх інтересів. Тоді як і за часів Радянського Союзу, і за часів, на жаль, незалежної України, і тепер за часів вже російської окупації, кримські татари є лише там десертом, скажімо так, до основної страви. А основна страва – це руський мір. Нині ж потомки тих, хто воював та віддавав життя за Радянський Союз, знову вимушені боротися. Спочатку з радянською владою за право повернутися на батьківщину, а тепер за право жити та виживати на рідній землі, незважаючи ні на що, навіть на окупацію. Олеся Чорноморська, Дмитро Максименко з Криму.